З рентгенапаратом GE Healthcare Смілянська міська лікарня вдало оптимізовує систему охорони здоров'я. Цей апарат дає можливість виконувати цифрову діагностику максимально швидко і мобільно. Цей апарат дає можливість виконувати рентгенодіагностику швидко, майже миттєво, на високому рівні якості, оскільки тут цифрова технологія дає високу розрізняльну здатність при низькому опроміненні пацієнта. Цим апаратом ми можемо обстежувати пацієнтів не тільки в операційній, не тільки в палаті інтенсивної терапії, а в будь-якій палаті, де потрібно це зробити. Апарат, незважаючи на те, що він важкий, але він самоходить, тобто не треба його тягти, можна на ньому їхати, бо він має електричний привід розташування. А взагалі це рівень діагностики, якості обстежень на порядок вищий, ніж наші попередні плівкові рентгенапарати, з якими ми працювали донедавна. До слова, обладнання дороговартісне. Обійшлося більше 3,5 мільйонів гривень. Але для жителів Смілянської громади його закупило Міністерство охорони здоров'я за сприянням Міжнародного банку. Цей апарат придбано за кошти Світового банку. Таких апаратів придбано 100 на всю Україну. Один з них потрапив до нас. Вартість цього апарату більше 3,5 мільйонів гривень. Ми будемо покращувати лікувально-діагностичний процес у нашому закладі. Розпочне апарат працювати, коли будуть вирішені всі бюрократичні питання. Тож маємо надію, що вже восени сміляни матимуть змогу випробувати новітні технології в дії. Ми зможемо використовувати для діагностичної цілі лише після того, як отримаємо на це дозвіл з Державної інспекції ядерного регулювання України і будуть внесені відповідні зміни в ліцензію установи на роботу з джерелами іонізуючого випромінення. А це вимагає досить великої бюрократично-паперової роботи.